Привіт, Юлечко! Юле, що ти робиш? І чому ти така засмучена? Ти щось казала? Ой, розумієш, мені на українську мову задали таке складне домашнє завдання, і я вже 2 години над ним голову ламаю. Допоможеш? Ну, звісно, допоможу. Але яке ж завдання? Ти так і не сказала. Складіть невеликий словничок іншомовних запозичень, без яких нам не обійтися у щоденному спілкуванні. Так це ж дуже легко. Деякі іншомовні слова я тобі підкажу. То кажи вже, тому що я вже так змучилась, думаючи над цим завданням. Ти коли-небудь задумувалась над такими словами, як школа, церква, огірок, газета? Іншомовні вони чи ні? Ну, школа пішло від англійського слова school, а решта наші – українські. Ні, Юлечко, ти помиляєшся. Усі ці слова іншомовного походження. І ти можеш сміливо записати їх у свій словничок. А детальніше я тобі та нашим глядачам поясню. Пояснюй. Іншомовні слова умовно поділяються на 3 групи. Перша група – інтернаціоналізми та міжнаціональні слова. Тобто слова поширені в усіх або багатьох мовах світу – з однаковим або близьким звуковим оформленням. Це можуть бути назви науки, техніки, політики, економіки, спорту. Наприклад, демократія, республіка, мітинг, комедія, нація, олімпіада тощо. Друга група – екзотизми та етнографізми. Тобто слова, які позначають реалії життя наших народів. Це можуть бути назви установ, посад, звань тощо. Наприклад, кюре, авеню, кишлак, сеньор, юрта. Третя група – варваризми. Запозичені слова, які лексично, фонетично, граматично і графічно не належать українській мові. Вони не тільки не перекладаються, а й у написанні вживаються мовою оригіналу. Наприклад, ноу-хау, тет-а-тет, модус вівенді, альма матер. Тепер я усе зрозуміла. Дійсно, це було дуже легко. І поки ти розповідала, я заповнила свій словничок. Ну я ж казала, що це легко та цікаво. Тому наступного разу одразу звертайся до мене. Знаєш, Настю, я подумала, англійська і російська – це не єдині мови слова, яких ми вживаємо. Так, є ще дуже багато різних мов. Польська, латинська, французька, німецька, будь-які. На твій смак і вподобання. Саме про це у мене й буде цікавинка. Точно, цікавинка. А я й забула. Розповідай. Топ-10 найскладніших мов світу. І почнемо ми з 10-го місця, а закінчимо 6-м. А у наступній програмі розповімо цікавинку до кінця. 10-те місце – ісландська мова. Дуже складна для вивчення мова, за складною граматикою. Багато ісландських фонем не мають точних аналогів у англійській. Ви можете вивчати їх, лише слухаючи оригінальні записи або спілкуючись з ісландцями. 9-те місце – польська мова. У мові 7 відмінків, а в її граматиці винятків більше, ніж правил. Крім того, поляки рідко спілкуються з іноземцями, розмовляючи їхньою мовою. Так що вам доведеться стежити за своєю вимовою, інакше вас не зрозуміють. 8-те місце – мова басків. Теж входить в топ-10 найскладніших мов світу, за даними Британського міністерства закордонних справ. У мові 24 відмінки. Можливо, це найстаріша мова в Європі. 7-те місце – естонська мова. В естонській дуже жорстка система відмінків. Відмінок – це граматичний клас, який впливає на поведінку слів у реченні. В естонській мові 12 відмінків. Це удвічі більше, ніж у багатьох слов'янських мовах. 6-те місце – мова Навахо. Ця дивовижна мова теж претендує на місце в списку найбільш складних мов. Під час Другої світової війни ця мова використовувалась у якості коду для відправки повідомлень по радіо. Так, це настільки цікаво! Я ніколи не підозрювала, що польська – входить до числа найскладніших мов світу. Так, проте це правда. Ну що ж, дякую, що допомогла. Будь ласка.
Але, напевно, час прощатись, адже потрібно готувати нові цікавинки. Так. Ну що ж, до наступної зустрічі! Бувайте, друзі!